Ця маленька дівчинка Анастасія Купцова, як і вся малеча її віку, вона обожнює іграшки, ігри та книжки. Каже маупа. Мам. Ам-ам. Ам-ам. Банан. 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 Правильно, молодець. Настя хоче все знати, вчить літери та цифри, та з-поміж усіх можливих ігор завжди обирає спілкування з дітьми. Але вони її не розуміють, і вона не може їм розказати, що ми ходили в гості. Вони собі грають, вони собі взяли ігрушки, там щось придумують, якісь казочки складають, а вона що, вона не знає, як і що. Це їм не дуже цікаво, знає. А все тому, що Настя майже нічого не чує. Діагноз лікарів – зниження слуху 5-го ступеня, а це практично глухота. Виявили хворобу більше 2 років тому, тоді дівчинці не виповнилося і року. Весь цей час вона носить слуховий апарат, а батьки мріють про операцію, яка може зробити Настю чуючою. Хочемо, щоб вона чула, щоб вона сама все. І навіть тяжко подумати, якщо ти йдеш по дорозі, як іде машина, і ти не чуєш, і хто його знає, яке може бути, то теж не хочемо такого. Да? Хочемо, щоб чула. Операцію по вживленню кохлеарного імпланту, яка потрібна Насті, роблять у Києві. Та ось уже 2 роки дівчинка чекає на свою безкоштовну чергу. Дуже довго просувається. Ми були 239, зараз вже 115 якось так. То не знаємо, як цього року, чи будуть робити операції, чи не будуть, і скільки ще чекати. Поза чергою ціна питання – 844 тисячі гривень. І знайти їх потрібно вже сьогодні. Адже чим раніше зроблять операцію і встановлять Насті імплант, тим більше шансів, що вона говоритиме. Це пристрій, який дозволяє замінити ушкоджені волоскові клітини, рецепторні клітини в органах слуху, на штучні. Чутність 100%, звук буде наближений того, що ми звикли сприймати вухом і в класичному розумінні поняття звук, він буде наближений, але період реабілітації, адаптації, заняття сурдопедагогом дозволить сприймати повноцінну звук. Більше 1,5 року збираємо кошти, але не назбирали навіть третини необхідної суми. Сума такого імпланту – 844 тисячі гривень. Там зараз є трошки більше 250 тисяч гривень. Тому, звичайно, просимо всіх долучитись, тому що без цього імпланту дитина не зможе ні говорити нормально, ні розвиватись. Вона має шанс, але немає грошей. Оце саме гірше. У Вінниці понад 50 діток, яким було зроблено подібні операції. Всі вони вчаться у звичайних школах чи садочках і говорять, і чують. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини. Телеканал «Віта».